Профі проти аматорів. У Сумах у центрі скандалу Академія тенісу. Досвідчені тренери не задоволені політикою директора закладу. Той же наполягає на просуванні тенісу в маси і не заглиблюється у професійний спорт. Де шукати компромісу та чи бути професійному тенісу на Сумщині, знає Ніна Коломієць. Відстоювати свої права на професійний теніс діти прийшли на мітинг із плакатами. Говорять, хочуть кращих умов для тренувань. На літніх канікулах, як сказати, грати можна, тому що якщо хочеш, то можна грати навіть де завгодно. Ми хочемо, щоб нам дали корти, щоб нам дали можливість, щоб ми могли тренуватися. Максим у теніс грає півжиття і досяг серйозних результатів. Став шостим у всеукраїнському рейтингу, а також взяв участь у турнірі «Мастерс». Мама хлопця говорить, про підготовку до змагань на професійних кортах академії нині лише мріють. Минулого року ледь випросили кілька годин занять у колишнього мера. Обращались з тим, щоб підготовити дітей к соревнованням, да? Дайте 2 часа на цих кортах. В некоммерческое время надо было что? Попасть на прием к Минаеву, чтобы он дал лично, он дал разрешение на то, чтобы выделили эти часы. Но к Минаеву я лично добивалась несколько месяцев приема. Не в захваті від академії і тренер хлопця, знаний тенісист із багаторічним досвідом. На запрошення працювати в спортивному закладі відповів рішучою відмовою. Мовляв, немає гіршого, ніж працювати з непрофесіоналами. В основному построєно все на комерції. Якщо навіть грають діти, які безплатно, але приходять люди, які заплатять, їх вежливо в сторону, куди-небудь там за куток. Мы это не воспринимаем. Самое страшное – это некомпетентность тех людей, которые работают на площадках сейчас и возглавляют политику тенниса, можно считать, в области. Директор теннисной академии має своє пояснення, чого незадоволені колеги. Подавляющее большинство тренеров является приватными предприемцами, то бишь частными предпринимателями, которые таким образом зарабатывают себе на жизнь. Что касается теннисной академии, у нас есть одно неоспоримое преимущество. Наши тренировки бесплатные. Очільник спортклубу запропонував компроміс – об'єднати зусилля всіх юних тенісистів міста. Я пропоную всім тренерам, які займаються з дітьми, обговорити питання створення збірної команди міста Суми, області Сумської, для того, щоб діти, незалежно від того, являються ли вони воспитанниками тенісної академії, будуть мати можливість безкоштовних тренувань на кортах тенісної академії. Втім, чи вдасться дійти згоди між профі і аматорами – питання поки що риторичне. Ніна Коломієць, Микола Ніколаєнко, Сергій Сурков. На часі новини.